Ви знаєте, нас сьогодні запросили на один дуже цікавий захід. Я навіть не надіялася, що мене покличуть на такий блогерський захід, офіційний захід. Мені дуже приємно, звісно. Я завжди радію за успіхи всіх людей і блогерів наших, тому що я така сама, як вони за мене радіють, я за них. І мені дуже буде цікаво і приємно сьогодні знаходитися на тому заході. Дуже довго не знала, що одягнути, щось треба й по-київськи, і так, і сяк, і ну таке. Ви знаєте, мене лише у сукнях, це я щось, я вже хотіла таке зміняти. Ну, ніби вчора щось знайшла цікавенький образ. Зараз буду ще трошечки марафет робити, волосечко вже помила, все, склала тут свої, що треба. Обов'язково парфумчики мої зі мною, це те, що має бути з нами. Зараз будемо фарбуватися і збиратися. Але хочу ще пару слів вам сказати за парфуми. Я ось ці парфуми Gucci, я їх замовила від Parfum City. Хочу сказати, що парфуми неймовірно стійкі, класні. Ось подивіться на цю баночку, вони виглядають один до одного до оригіналу. Навіть аромати один в один, нічим не відрізниш, але відрізниш ціною. Тому що Parfum City, одні парфумчики коштують 399 гривень. Це взагалі, але які вони класні. Є голландська копія, є французька копія. Які ви побажаєте, є чоловічі, є жіночі, взагалі тут просто мега такий супермаркет парфумчиків, є у склі, у пластику, які ви собі забажаєте. Також за промокодом Оксана Школа ще дарується вам парфумчик такий, пробничок, теж у подаруночок, тому обов'язково посиланнячко тут. А взагалі за 1197 гривень ви отримуєте 9 парфумів, дівчатка, 9 парфумчиків від Parfum City. Як воно працює? Берете 3 ось такі в склі, 3 в пластику, повноцінні парфуми вам ідуть у подаруночок. І за промокодом Оксана Школа вам також іде у подаруночок 3 ще парфумчики. Також хочу сказати, що при покупці 2 парфумів безкоштовна доставочка вам, шопер іде в подаруночок також. Це все залежить, як ви оформите замовлення. І хочу сказати, що ось ці парфуми, їх я навшикалася рано, і до вечора вам вистачає повністю, тому що це люкс копії під оригінали. Тому, дівчаточка, не думайте багато, осінь почалася, і замовляйте парфуми. Купили рожевий, як ви вже зрозуміли, догадалися, куди ми йдемо, до кого з рожевим кольором, до нашої блогерші. Ну, якщо не вгадали, тоді зараз побачите відео. Дуже шикарний, такий гарний, це покажу великий букет. Не знаю, чи вгадаєте, скільки тут троянд. Ну, так вони пахнуть, неймовірно, перший раз потрапилися мені троянди, які дуже пахнуть, дійсно, класно, так як парфуми. Нашу чарівну Танюшу. Да. Як завжди, Танюша організовує свято. Все на вищому рівні, тільки прийшла, як нас зустрічають, сюрчатики, сівінь. Просто клас, ти молодець. Скоро твоє день народження буде найтюківим. Дякую. Так що все. У нас тут компанія цікава. Четвер підійшов до нас. Як приємно бачити твоє дітей. Дякую.
Сам особисто помітив, дуже стрімко і дуже активно розвивається, особливо останніми роками. І сьогодні більш ніж 4,5 мільярди людей у світі активно користуються соціальними мережами. І майже кожен третій з них щодня дивиться або створює контент. Погодьтесь, це величезна аудиторія. І росте вона з кожним днем. Просто уявіть собі, щодня в Інстаграмі публікується понад 100 мільйонів фотографій, а на Ютуб завантажується понад 500 годин відео щохвилини. Маркетингу, яка створила першу в Україні премію Blogger Awards. Вона знає, як перетворити лайки на реальні результати та впливати на бренди через соціальні мережі. Ваші оплески нашим експертам!